оскільки в мене є вільний час з 9 до 3, і я можу цей час займатися або польською, або шукати роботу, допомагати своїм старшим дітям, тобто забирати їх зі школи. Bardzo duży procent naszych dzieci mają traumę. W związku z tym nasza uwaga musiała być mocno skupiona na pomocy dzieciom, które nie radziły sobie, nie poradzą sobie w normalnych przedszkolach i żłobkach. Я бачу зміни в своєму молодшому сині, бо оскільки він почав, по-перше, розмовляти, намагатися, він почав комунікувати з дітками, він дуже хоче до садку, він кожен день сюди біжить просто. В нього тут з'явилися друзі, він задоволений життям, скажімо так.